Так, венгерський тактик. Ну от, пройшла година часу, і я дивлюсь на контрольну газетку. Значить, обнаружив лише одного кліща, який ще дергається. Можливо, вони тільки почали падати, а можливо, тут їх не дуже та й багато. От наш кліщ. Одна штучка поки що впала. Ну і візуально їх незаметно, цих кліщів. Значить, буду сподіватися, що тут все в порядку. Положу бумажку далі, хай лежить сутки. А поки що такі от результати.